Пішли. Ну що, українці, будемо вчити. Ну що, українці, будемо вчитися перекручувати кримінальний простір, правдивий, правовий, конституційний. Ну, подивіться, будь ласка, коротше, це підстанція, вона опечатана, значить, Київобленерго приватною компанією. От оці штучки прироблені на підстанцію. І так само зроблено всередині. Але справа не в цих штучках, вони не державні. І ніякого відношення до кожного громадянина, територіальної громади, де ви проживаєте, чи до нашої з вами спільної національної держави не мають. Але все, що відбулося вчора, ми тепер починаємо спочатку оцих. Як вони називаються, забуваю. Пломб приватної компанії, яка називається конституційними назвами. І назвами столиці нашої Києва, і області, так як написано в статті 133 адміністративно-територіальний устрій України, Конституції України. Значить, ці пломби не мають ніякого відношення до держави. Значить, крім того, зверніть увагу, що це приміщення. І я вчора викладала на Фейсбуці, воно має іншу адресу, ніж вказано в ухвалі суду, яку вчора виконували, і в документах, які вони склали. Значить, в ухвалі суду обшукати мене за адресою Маринки Гризун 19, але моє ім'я вказано неправильно, і тому та ухвала підлягала зміненню відповідно до звернення слідчого до судді, чого вони не зробили. Але на моїй території ніякого обладнання, що стосується постачання електричної енергії, немає. Оце приміщення має іншу адресу. Я теж викладала вчора на своїй сторіночці Маринки Гризун 19-Т. Тобто хтось, якийсь злочинець в місті Богуславі, надав окрему адресу трансформаторній підстанції, яка є спорудою не нежитловим приміщенням, ні житловим приміщенням. Це просто споруда, яка не підлягає державній реєстрації, але такі документи видали, і вони на цих документах зависли, щоб ви розуміли. Значить, слідча замість того, щоб провести обшук на Маринки Гризун 19, виправивши ухвалу, вибачай, да. Бігом Кіріш. Хорошо, дякую. Значить, замість того, щоб виправивши ухвалу, провести обшук, як вони хотіли, безпідставний, так як видно з ухвали, на моїй території, вони провели обшук за іншою адресою. Маринки Гризун 19-Т. І склали всі документи, сфальшувавши, що вони проводили обшук за іншою адресою, яка належить мені, Маринки Гризун 19. Тобто відроблений протокол огляду місця події і документи Київобленерго, з якими вони приїхали, сьогодні будемо з'ясовувати, чого разом з ними. Крім того, ця слідча мало то, що провела обшук за іншою адресою, за якою у неї не було повноважень за ухвалою суду. Вона ще й ці всі опломбування внесла в протокол. Значить, увага! Опломбування внесені в протокол за іншою адресою. Обшук проведено за іншою адресою. А це значить, що протокол обшуку підроблено. Значить, ми сьогодні будемо писати заяву про злочин, про слідчу, яка підробила протокол, в якому написано, що вона проводила обшук з адресою Маринки Гризун 19, і зафіксуємо це з поліції. Далі. Ми напишемо сьогодні заяву про злочин, про те, що слідчий, я хочу його прочитати, прізвище, щоб вони готувалися.
Значить, прізвище того слідчого, який прийшов перший, і який зобов'язаний був виправити назви ім'я моє в ухвалі суду. Прізвище цих громадян я хочу оголосити на всю Україну. Значить, перший той, хто не виправив помилку в ухвалі, його прізвище Мороз Ігор Степанович, старший слідчий групи слідчого Богуславського відділення поліції Миронівського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Київській області. Хвилинку. Відновити. Далі. Значить, повторю того, що в нас там перервався ефір. Значить, прізвище того громадянина України, який був без посвідченням без державного герба України, який був з рішенням суду без державного герба України, і який навіть не удосужився виконати свої повноваження за кримінально-процесуальним кодексом, який теж не має державного герба України за статтею 20 Конституції, і виправити моє ім'я відповідно до мого паспорта, за яким я пішла і хотіла їм показати, що вони не можуть запитувати у мене дозволу як у власника, значить, в зв'язку з тим, що їм треба переробити цю ухвалу. Але він перевищив свої повноваження, ну і зробив те, що зробив. Далі ви побачите, що саме. Тепер, що стосується другого поліцейського, Поліщук Анастасія... Стоп,